Виведемо свій репортаж з-під стін будівлі Кобиляцького районного відділу поліції. З хвилини на хвилину сюди має завітати Олег Володимирович Бех, начальник обласного управління Нацполіції Полтавській області. Він проведе виїзний прийом громадян, а також, цілком можливо, дасть невеличку прес-конференцію для місцевих ЗМІ. Отже, чекаємо. Хто був заводить? Ваша книга. Коротко проінформую вас. Я думаю, не секрет тим, що про дану ситуацію щодо звернення нас, сільськогосподарських товаровиробників, з нашим листом. Для вас не секрет, мабуть, так чи ні? За 15-й рік в Кобиляцькому районі відбулося цілий ряд, прокотилося крадіжок, зокрема по коровам, тоді інші були крадіжки там по квартирам і так далі. В кінці 15-го року і на початку 16-го року ще інша ситуація трапилася. Типу рейдерські перевірки сільськогосподарських підприємств. Почалося все з Бережнівського і потім пішло далі на Мир. Пішло далі на урожай, справа не тим, що там перевірка це таке, перевірка перевіряється, але ці перевірки були такі, як ми потім вже зрозуміли з оцих різних ситуацій, вони були просто, як то кажуть, надумані для того, щоб все-таки збити із керівників якісь данину грошей. Що найбільше хвилює та ситуація, що в цих перевірках були ознайомлені звичайні громадяни, рядові люди, не працівники міліції, які контролювали, можна сказати, дану ситуацію, які наводили, куди їхати, і потім вже спілкувалися, що треба робити, скільки треба давати і так далі. І ще найбільше хвилює мене. Це з вас вимагали кошти? А? З вас вимагали кошти? Да. Таких і взяли? Да. Їх взяли. Это Мельничук і ці люди, ті, які фігурували на рядові, вони були уповноважені. Тому що... А ви ж хотіли дати кошти, да, тільки трошки менш хотіли дати, да? Щоб тільки не закрили. Через них, щоб не то, щоб через них там передавалися. Ну, сказали, що 30 тисяч багато доларів, давайте 50 тисяч гривень, да? Правильно? Тобто хотіли теж, да, злочин? Вони фігурували, все через них йшло. Хорошо, так що давайте підведемо черту, що мені ви хотіли услышати? По сьогоднішній день... Притягнути ж этот Мельник, Мельничук, да? Да. Він же притягнутий до відповідальності? Не знаю, його взяли там ось кудись. Його випустили під залогом, добре. Ну, хто такий? Це ж... Відпущений він, зараз нічого ще не проводилося. Відповідно до КПП, якщо не насильственне преступлення, якщо не вбивство, не розбойне нападення, то є право на залог. Якщо залог не виплатив, тоді арестовують. Здесь, то, що описано, я здесь сверхъестественно нічого не увидел. Кроме описания того, что приезжал этот Мельничук, и вымогал хабар, я это и так знал. Если вы хотите сказать, что в этом зверне непонятно, что вам погрожает кто-то и вымогает какие-то кошти, не дает вам працювать, тут ничего этого не написано. Вы понимаете, тут набор слов, я не знаю, кто это писал, який, понимаете, мусорное ведро можно и покласть. Если у вас есть питання серьезные, так чего вы молчите? Чому ко мені на прийом не приїхали в УВД? Товариство Бережнівське, це розпочалося перше з нас. Значить, з кінця жовтня місяця розпочалися обшуки, які робили УБЕЗ. Там написано, це було кінець жовтня, 29-30 жовтня. Прямо приїжджали, з ухвалою суду. Після того, як зробили обшук, була названа фірма, з якою ми взагалі не працювали. Коли вони до нас звернулися, це слідчий був Годяк. До нас звернулися, ми йому сказали, ми з такою фірмою не працюємо, будь ласка, наші податкові документи, в нас все видно, чорної бухгалтерії в нас немає. Вони почали робити нас обшук, щоб знайти чорну бухгалтерію. У нас чорної бухгалтерії немає, ми працюємо відкрито.
Предоставили всі дані, були зібрані у нас частично договори, комп'ютерний блок був зібраний, документів всієї фірми взагалі у нас і близько не було. Ну, друге питання заключається в тому, після того визивають засновників, у нас три засновника, визивають засновників, в УБЕЗ визвали, мене не визивали як директора товариства, бо я теж являю засновником, визвали других засновників. І після того, правильно він каже, підійшов цей підприємець Дорош, буквально через день чи в той же день, і пропонує... Підприємець Дорош чи не займається? Ну, я не знаю, чи підприємець, мешканець Кобильок. Приїжджає і пропонує хлопцям, щоб вони продали свою частку в статутному капіталі підприємця. Зараз же тільки пройшов обшук, тільки хлопців визвали туди. Ще ніякі слідчі дії не проводились, нічого сказали їм теж хлопцям. Подумайте за те, щоб продати частку, тому що якщо визнано директора товариства, чи він відсіль поїде. Ну і незрозуміла ситуація теж, Володимир Іванович, чого засновники моїх визивали сюди до вас? Того ж, чого і вас. Ні, ну чого і вас. Розкажіть, чого. Ну я розумію, ну мене, що ви визивали, це одне діло, я керівник підприємства. А при чому тут засновники? Так а що за нас? При чому тут засновники? Ну, я, коли був в НІМБСК, я його визвав, там ми поговорили, я сказав, що мене визивали, це таке діло, а засновники? Если бы мужчина требовал денег, чтобы обращался ко мне, если бы приезжать еще и люди подозрительные, потому что первый раз проводили обыск в очень позднее время, я бы направлял людей, потому что, ну, думал, мало ли какие-то люди прикрываются милицией. Ну, один засновник приехал, другой не приезжал. Ну, а что ты не говоришь, что, что тут им пропонували? Чтоб подумали за продажу предприятия. Тут? Не в районе? Не тут. А під, біля приміщення районного. Так, хорошо. Ну, то есть вы считаете, что начальник полиции виноват, местная полиция виновата в этом процессе? Да мы не считаем, мы просто звертаем начальник, он говорит, это не в нашей компетенции, мы ничего не знаем, нам же до кого-то треба звернутися. Ну, управление захисту экономики не в его компетенции. Ну вы ко мне можете, вот сейчас вы до меня звернулись, я сейчас буду вникать в ситуацию, что происходит. Ну еще людей дуже цікавить, возможно, вы, не знаю, нам підскажете, бо покажете, что же это не в компетенции Кобиляцького райвідділу поліції. Справа ж цієї вбитої нашої підприємки. Корсун. Оксани Корсун. Да, это серьезно, особо тяжкое преступление. Я, честно говоря, крайне удивлен, что мы не раскрыли его по горячим следам, потому что была большая уверенность, что мы это сделаем. Вопросов очень много. Очень много, и тут надо просто ситуацию держать. Я думаю, что это в наших силах. Пока, да, не могу сказать, что есть результат, чтобы можно было уже все-таки... А на территории или не на территории? В плане? Ну, подозреваемый ваш. Вы имеете на увазе... Ну, на территории Украины, можно так сказать. А не хочу сказать на территории Кобиляк, чтобы... Не-не-не, я взагалі маю на территории нашей людей. Державы, чи не нашей державы. Бо там же ж просто называют все... Слідчиченців, дійсно, що там же ж всі знаєте, про це знають. Очень-очень много еще неправды говорят. Специально запускают различные сплетни там про легкий характер, там человек и тому подобное. Много грязи. Я особисто знала цю людину, так що мені про неї не треба говорити. Я просто дуже добре знала. Скажіть, я про слід чеченця, хто вам таке сказав? Ну, навіть екстрасенси приїжджали, вони обіцяли в січні місяці, що буде програма. Те, що вони чують, машина приїжджає, хто виходить. Програма, дивіться, січень, лютий, четвертий місяць, програма не виходить. Ну, вони відмовилися від програми, вони ж думали, що вже розкритий злочин. Хотіли приїхати, вони у нас там багато питань було. Mm-hmm. От, а так як не розкритий, то вони поїхали.